ЗНО лякає? Ні. Якщо добре підготуватися до тестів. Проте не у всіх є можливість займатися з репетиторами. Як забезпечити випускнику справді якісну підготовку до ЗНО? Інноваційний освітній проєкт «BeSmart» – це рівні навчальної можливості для учнів з усіх куточків нашої країни. Провідні українські викладачі розробили підготовчі курси з української мови та літератури, англійської мови, математики, фізики, хімії, історії України, географії та біології. А безкоштовна навчальна онлайн-платформа доступна для всіх бажаючих. Зайдіть на сайт besmartedu.com, натисніть кнопку «Розпочати підготовку зараз» та зареєструйтеся через електронну пошту або профіль у Фейсбуку. У випадаючому списку зліва оберіть потрібний предмет, а потім курс, який вас зацікавив. У кожному курсі є декілька модулів, до складу яких входять відеозаняття з вчителем, тестування, а також зручні конспекти, графіки та ілюстрації. Готуйтесь до ЗНО онлайн у будь-який час, у зручному місці. На порталі BeSmart зібрано понад 2000 безкоштовних відеоуроків та більш ніж 20 тисяч тестів з усіх предметів. Наша мета – допомогти кожному учню успішно скласти ЗНО-2018 та вступити до вищого навчального закладу його мрії. Статистика короткомовна. Середній бал учнів, що пройшли курси BeSmart, виростає на цілих 20 балів. Доведено випускниками Одеської області. Минулого року майже 12 тисяч учнів з 800 шкіл готувались з матеріалами BeSmart та успішно склали ЗНО-тести. Ми прагнемо поширити позитивний досвід на всю Україну. Будьте розумними з BeSmart. Приєднуйтесь!